Держава має стати зручним сервісом. З дії викрасти не можна нічого, бо в нас нема що красти. Є закритий доступ до реєстрів і є 2 мільйони фейкових користувачів. Користуватися там Фейсбуком – це ще не цифрові навички. Деякі послуги зникнуть взагалі. Повністю керую дією, тим, як там з'являються послуги, як там з'являються документи. Працюю якраз в цьому напрямку разом з Вискобом, першим заступником, з Федоровим, з міністром. Чому наголошую на цьому? Тому що у нас не побудована така якась бюрократична, де віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації, це якась космічна фігура, він безпосередньо приймає участь в обговоренні всіх інтерфейсів, всіх складових. І також до зони моєї відповідальності якраз відносяться і відкриті дані, і Трембіта, яка дозволяє все-таки обмінюватися даними між різними реєстрами органами влади. Саме моя команда, мій ключовий продукт – це, звісно, Дія. Це мобільний застосунок та веб-портал в одній екосистемі. Є портал відкритих даних, є навчальний портал з відкритих даних. Ну і Трембіта – це не новий продукт, він існував до появи Мінцифри, але там великого життя якраз набуває зараз все більше і більше. Номер один – це те, що держава має стати зручним сервісом, тому що вона має бути зрозумілою для людей. Ще два принципи. Складно, це головний. Тобто треба бути зрозумілими і людяними, тому що не просто переводити в цифрові. У нас немає завдання просто цифровізувати, тому що просто цифровізувати це оцифровка форм, і це не те, що потрібно людям. Тобто людина хоче мати зручний, зрозумілий інструмент, і відповідно Дія і принцип того, чим вона є і чим вона ставатиме дедалі більше, це єдине вікно для всіх державних сервісів. Бо зараз, якщо людина заходить на сайти різних органів влади, в різні кабінети, там всюди все по-різному, нічого не зрозуміло, а ми даємо їй єдиний зрозумілий такий хаб. Все правильно, 100% державних послуг в онлайні. Тут можу сказати, яку річ ще додатково. Перше, за те, що вони всі пройдуть реінженіринг, тобто коли замість тонни полів паперових ми робимо невелику кількість полів в діджиталі. І це перше. А друге, це те, що наразі все-таки існує певна кількість державних послуг, які втратили свою необхідність, але вони продовжують існувати, тому реінженіринг якраз передбачає, що деякі послуги зникнуть взагалі. По послугам, в першу чергу, не можна згадати податкові скрутки, які довелося за допомогою вдосконалення саме систем на боці податкової. І, якщо я правильно пам'ятаю цифри, 2 мільярди гривень на місяць економія за допомогою податкових скруток на користь держави. Плюс, додатково, хотів би більше навіть звернути увагу по електронним послугам в плані корупції, тому що є два види корупції. Побутова – це коли ти хочеш швидше постояти в черзі, швидше отримати довідку і так далі. В онлайні не може бути ніякої можливості корупційної складової і немає можливості у чиновника там створювати штучні перепони людини, вимагаючи якісь там бонуси. Так. Що стосується іншої частини, яка знаходиться для людей під капотом, це те, що ми не просто беремо реєстр і на нього навішуємо ті послуги, фронт послуг, щоб він працював з дією. В будь-якому випадку вдосконалення реєстрів, поява там логування, тобто фіксування, коли і ким вносилися будь-які зміни, особливо це стосується там нерухомості і так далі. Це все є частиною боротьби з корупцією. Дія класно сприймається людьми і, відповідно, вона із продукту мобільного застосунку і порталу стала таким парасольковим брендом, в який пішли там цифрова освіта, ЦНАПи і так далі. Загалом, в довгостроковій перспективі будемо взаємодіяти із органами місцевого самоврядування для того, щоб локальні послуги теж можна було отримувати онлайн. Тому зараз, наприклад, завдяки тому, що роблять заступники з цифрової трансформації в ОМСах, нові продукти, які ними створюються, вони вже передбачають, що в майбутньому ми зможемо з ними інтегруватися. Загально бачимо так, на абсолютно на всіх рівнях, тобто зараз вони є в міністерствах, є в органах влади великих, таких як податкова чи пенсійний фонд, є заступник губернаторів, але до
громад теж дійде черга. В жодному разі не база даних, ми не зберігаємо ні документів жодних, ми працюємо виключно як Data in Transition, як шлюз. І те ж саме стосується процесу отримання послуг. Ми формуємо заяву, завдяки обміну даними між реєстрами дозаповнюємо те, що держава вже знає про людину, і відправляємо на опрацювання цю заяву до відповідного органу, який є держателем цього реєстру. Ну так, але ж все-таки є вимоги до безпеки в них, там, починаючи від КСЗІ, закінчуючи там більш сучасними вимогами світовими, тому так, а в ЗДІ викрасти не можна нічого, бо в нас нема що красти. В першому бакбаунті було кілька міноритарних, крешився застосунок, можна було за номером ВІН-коду автомобіля дізнатися інформацію про автоцивілку, але це відкрита інформація на сайті МТСБУ. Зараз по тому бакбаунті, який є, вразливості, які були знайдені, вони стосуються саме копії застосунку. Поясню, для того, щоб запуститись на бакбаунті, ми точно не наживу даємо можливість зламати застосунок. Відповідно, є копія, є закритий доступ до реєстрів і є 2 мільйони фейкових користувачів. Тобто ті вразливості, які були знайдені і за які фахівці з кібербезпеки отримали кошти, вони в жодному разі не стосуються витоків даних з продуктового середовища. За статистикою, в розрізі вікових груп у нас віковий сегмент до 55, ну, тобто якщо брати по 10 років, там 35, 45, 55, абсолютно однакові за розміром, 55-65 вдвічі менше. Тобто я до чого веду, що не тільки молодь складається враження таке, але насправді до 50 років люди в рівній кількості користуються Дією. Працюємо, хотілося б зробити в короткостроковій перспективі, зараз не хочу там амбітно вигадувати, але сподіваюся, що зможемо, можливо, навіть цього року її запустити. Важлива річ якраз в тому, що на боці Мінсоцу якраз весь час йшла робота для того, щоб вдосконалити їхню систему і зробити можливою реалізацію субсидії. Зараз ми вже наближаємося до цього. Про паспорт паперовий або пластиковий фізично так, і ми працюємо над впровадженням його. Тобто в мене в директораті є прямо відділ впровадження, який працює з компаніями, ЦНАПами, державними установами для того, щоб інтегруватися. Що стосується довідок, поступовий процес, не прямо зараз, але ми вже почали цю всю історію, тому що це дійсно нонсенс людині отримувати довідку в одному органі влади і йти до іншого. Тому зараз, в тому числі, заступники з цифрової трансформації в цих органах працюють над тим, щоб обмінюватися даними і не ганяти людину по установу. Загалом про неприйняття паспорту зараз, так, це вже адмінправопорушення. Насправді, з 23 серпня набрав чинності закон, який повністю прирівнює там за виключенням виїзду за кордон. Тобто можна навіть викликати поліцію і скласти відповідний протокол. Загалом по кейсу Ощадбанку, Ощадбанк трохи, на жаль, повільніше рухається, ніж хотілося б нам в плані доопрацювань зі свого боку. Вони зараз, і позиція керівництва Ощадбанку, вони зараз в процесі налаштування технічної інтеграції, щоб працювати з цифровими документами, і інструкції для свого персоналу вони теж оновлюють. У нас є два способи інтегруватися для того, щоб отримувати копію документу. Якщо є інформаційна система, ну, зазвичай там в великих компаніях, в бізнесі і в таких установах, як, наприклад, міграційна служба, так, вони можуть з нами інтегруватися по API. У нас є SDK, тобто який дозволяє дуже швидко провести доопрацювання на їхній стороні, на нашій стороні підключення нового вендора займає там за виключенням підпису документів буквально там кілька годин, і вони можуть зчитувати QR. Якщо немає з чим зчитувати QR, зчитувати штрих-код. Якщо немає чим зчитувати штрих-код, разом із штрих-кодом у нас є код із цифр, який є таким самим запитом на копію. Якщо немає інформаційної системи, наприклад, маленький готель, якому теж для поселення треба використовувати, у нас є технологія DiaQR, якраз для дрібних, тобто великі компанії не можуть нею скористатися. DiaQR – це коли бізнес може через портал Dia створити QR-код на запит документів. Як це працює, наприклад, цього готелю? Я приходжу до готелю, і у мене просять копію. Я сканую своєю дією їх QR-код на запит, підтверджую його і надсилаю їм на емейл, підписану КЕПом, копію мого паспорту. Насправді це добре і погано, в якому плані? У них по інструкції НБУ є обов'язок проводити фото-відео-ідентифікацію клієнта разом з його там документами. Але загалом виглядає, ну ми завжди фоткалися з картками в приваті, але це не круто. Дві причини. Перше, трохи різна філософія, оскільки в мобільний застосунок потрапляють ті послуги, які є простими і легкими до заповнення. Приклад, чого не варто там запхати в застосунок, будівельні послуги, де ти уважно маєш поставитися до всіх даних,
даних, які вносиш, їх велика кількість, і час від часу треба завантажити скани. Це перша причина. Друга причина, по якій не всі послуги там з'явилися, це те, що переважна більшість послуг в Україні передбачає підпис заяви КЕПом. Будувати якісь кости для того, щоб КЕПом в мобільному застосунку Дія підписувати, десь його якось зберігати, ми точно не робили. І саме тому там через рік після запуску мобільного застосунку Дія ми створили Дія-підпис. Це коли ти можеш створити КЕП, але уже він не файловий, він зберігається частково на мобільному, частково в ЦСК, і під час підпису використовується порівняння твого обличчя з обличчям в біометричному паспорті за кордоном або в ID-карті. І тепер якраз ті послуги, які ми нові запускаємо, уже заяви підписуються в Дії в мобільному за допомогою Дія-підпису. Електронний лікарняний – це не документ, це обмін даними між реєстрами, що зараз відбувається фізично, так, якщо не про електронний, а про паперовий. Ти захворів, ідеш до лікаря, береш паперовий лікарняний, несеш там до відділу кадрів, відділ кадрів передає до фонду соціального страхування для того, щоб тобі перерахували кошти. Ти захворів і потім ще бігаєш з паперами, щоб отримати якісь гроші за це. Електронний лікарняний – це коли лікар вносить в систему інформацію про те, що ти хворів, і автоматично ці дані надсилається до фонду соціального страхування, а твій роботодавець в системі може подивитися інформацію про твій лікарняний. Дозволяє позбавитися від паперів, не ходити нікуди, і одразу в фонд соцстраху вся інформація надходить. Восени, чекаємо цієї осені. Справа в чому? В Україні 1439 громад. Кожна із них має або власну базу даних з інформацією про реєстрацію місця проживання своїх мешканців, ну, наприклад, такі великі міста зазвичай, там Київ, Харків і так далі. У інших це було в якихось там своєрідних формах, кожен якусь винаходив. З 1 квітня 2021 року ДМС, міграційна служба, запустила веб-інтерфейс, де громада, у якої немає своєї системи, може туди завантажити всі дані, навіть якщо потім запустить, може звідти вивантажити і по АПІ обмінюватися. Тобто це було основним блокером для запуску прописки. І, наприклад, Львів сьогодні вночі відвантажив інформацію якраз про місце реєстрації мешканців. Вчора ввечері запустилося, протестувалося, працює реєстрація місця проживання дітей до 14 років, і з дня на день запуститься уже для всіх. Тут завжди є ж питання і на боці розробки, і на боці фінансування, тобто є якісь місцеві перепони, але дуже вдячний Олександру, який є CDTO Львівської області, команді міста Львова за те, що вони запустилися і все-таки це зробили. Ми вже зараз почали роботу над податковою. Загалом для розуміння, в кабінеті податкової з урахуванням листування і всього-всього є понад 300 сервісів. Весною ми запустили сплату ЄСВ, сплату єдиного податку, декларування в декілька кліків, і зараз поступово там нову на осінній Дія Саміт готуємо нову групу якраз послуг. Спірне питання. Є багато аргументів проти, оскільки це інформація там грифу таємно, оскільки вона там впливає на обороноздатність. Загалом функціоналу використання, якщо ми не говоримо про людей, які є військовослужбовцями і регулярно використовують свій військовий квиток, насправді таких ситуацій дуже мало. Основний з них – це насправді прийом на роботу, і це дозволяє, ми дамо можливість обмінюватися цими даними просто між реєстрами. І друге – це зміна місця реєстрації проживання. Тут ми перемогли і більше не треба їздити до військкоматів. Ми просто під час зміни місця реєстрації проживання зможемо повідомляти військкомат про нову адресу людини. Мінветеранів дуже хоче, можливо, буде. Зараз обговорюються інтерфейси на тестовому середовищі, взагалі великого пулу інформації по ветеранській лінії, тому що є ще велика кількість пільг, пов'язаних з ветеранською історією, якісь людина вже оформлена, якісь має право, і це все Мінветеранів теж готує до випуску. Відверто кажучи, велика кількість людей в Україні не має досить гідного рівня цифрових навичок, бо користувати там Фейсбуком – це ще не цифрові навички. Є питання там безпеки, використання різноманітних сервісів і так далі. І тому одна з цілей Мінцифри – це до 2024 року покращити цифрові навички 6 мільйонів людей. Зараз вже 1 мільйон є людей, які відвідували Дія цифрова освіта. І там все влаштовано в вигляді серіалів. Прикладів кілька приведу. Якщо там зрозуміло є, як бабусям, як сплачувати онлайн-комуналку, чи ще якісь такі речі прості. Але, наприклад, як почався локдаун, вийшов серіал «Цифрові навички для вчителів». Найпопулярніший за переглядами, оскільки
оскільки вчителі точно не були готові до зумів, до всього іншого, і відповідно таким чином знову ж таки ми поширюємо все-таки цифрові навички людей. Був невеликий баг в першій версії. Тобто, навіть можна я спочатку відповім, так буде простіше. Була проблема на самому початку. Ми доволі швидко пройшли всі апруви, всі перевірки в App Store, повільніше рухалися в Play Market, і була дуже велика там кількість обговорень саме з рев'ю тім на Google. І так вийшло, що в процесі розробки є один невеликий баг із дієпідписом. Тому рекомендація номер один на поточний момент – це деактивувати дієпідпис, знову його створити і запитати ковід-сертифікат, і тоді все має спрацювати. А зараз тим часом на рев'ю вже знаходиться версія, де працює все більш коректно. Приблизно 500 тисяч. Ще додам, що з моменту того, як ми 17 травня презентували дієпідпис, декілька днів тому ми досягли відмітки в 1 мільйон створених дієпідписів. Для порівняння, за всю історію існування КЕПу в Україні, КЕПу і ЄЦП, їх було створено 7,2 мільйони, включаючи там держслужбовців, медиків і так далі. 6 мільйонів користувачів перевалили ми вже за цю цифру, це про мобільний застосунок. На порталі 5 мільйонів унікальних користувачів і понад 1 мільйон створених кабінетів громадянин. 80% сімей в Україні при народженні дитини користуються саме послугою «Е-малятко». Це коли ти можеш отримати 9 послуг, заповнюючи одну форму на порталі, починаючи від там присвоєння імені податкового номеру і закінчуючи багатодітними там родинами. Це більше для бізнесу, оскільки ми все-таки прийшли з бізнесу і розуміємо, там, що хоче що потрібно бізнесу, зменшення податкового тиску. Навіщо компаніям буде ухилятися, оптимізовувати податкування, якщо буде прозора можливість безпечно укладати трудові договори, платити менше податків. Гальмує тільки те, що у нас погано розвивалася IT-інфраструктура в країні. В кожному державному органі вона розвивалася по-своєму. Деякі там сучасні більш, міграційна служба, Міністерство внутрішніх справ і так далі. Багато з них застарілі. Загалом 81 орган є держателем 340 державних реєстрів, кожен з яких знаходиться на якійсь стадії. І саме тому не всі послуги одразу з'явилися в дії, а спочатку приводимо до ладу їхні інфраструктурні елементи, їхні системи для того, щоб вже можна було з ними взаємодіяти. Хочемо все-таки оптимізувати витрати, тому що підтримка цих всіх реєстрів – це значні витрати коштів в державі. Триває розробка платформи реєстрів, оскільки велика кількість із них за виключенням таких ключових, як там реєстр паспортів і так далі. Вони є базовими, є певний набір, типовий набір інформації, і тому набагато легше створити загально державний інструмент для базових реєстрів. Дієбізнес працює взагалі онлайн і офлайн. Що таке дієбізнес? Це консультації для малого бізнесу, тому що я сам до державної служби теж був підприємцем. Є ціла купа питань, починаючи від того, як там правильно все зареєструвати і закінчуючи там дозвільними документами, вивісками і так далі. Онлайн можна отримати консультації, але частина аудиторії все-таки хоче офлайн теж мати змогу попрацювати в якійсь бізнес-ком'юніті, отримати живу консультацію від фахівця, який на безоплатній основі допоможе щось дізнатися. І плюс в центрах дії бізнесу проходять навчальні заходи, тому така історія. Наша мета – 95% населеної території України автошляхів, залізничних шляхів до 2024 року. Сподіваємося, що так. Тут же вважається і оптоволокно, яке підключається в тому, за цим же прикладом, так, по субвенції. Я сподіваюся, що хороший досвід дасть можливість збільшити фінансування. Будемо чекати новин. Друге, це те, що стосується мобільного зв'язку, то завдяки там нашій роботі вдалося перерозподілити частоти заново між мобільними операторами. Сучасний перерозподіл частот дозволяє покривати більшу територію однією базовою станцією, плюс в важкодоступних місцях мобільні оператори згодні використовувати одну базову станцію для декількох операторів. І тут же про операторів хочу додати, що з самого першого дня запуску дії Дія не тарифікується мобільними операторами. Якщо є одна копійка, 1 мегабайт, мобільний застосунок працює на 100%. Зараз у громад є декілька інструментів, у них немає можливості, до речі, щодо електронних петицій, нормативно права вибирати кого завгодно. Є там визначений перелік сервісів, до яких вони можуть підключатися. Ми все-таки робимо взаємодію як зручний такий, знову ж таки, хаб, але наразі саме за рішенням сесій місцевих рад приймається рішення про те, щоб підключатися
долучатися до взаємодії. Взагалі у нас є новий проект, який зараз запускається якраз в режимі paperless. Це документообіг. Ми будуємо новий, зручний, зрозумілий документообіг з тим, щоб він був абсолютно придатний до інтеграції між різними органами влади, і вони могли обмінюватися саме електронними паперами. Насправді ми просто мало комунікуємо, тому здається, що застопорилося. Взагалі, за минулорічними рейтингами, спираючись на позаминулорічні, ми планували, що за розвитком відкритих даних в 2020 році ми війдемо взагалі в п'ятірку країн з найпрозоріших з відкритими даними, але, на жаль, для нас декілька ще європейських країн також зробили ривок, і з незначною різницею в рейтингу, але ми посіли 17 місце. Найголовніше, що можу сказати, зараз відбулося. Перше, це відкрився ЄДР, нарешті таки. Всі, хто знається в сфері відкритих даних, дуже довго цього чекало, але загалом ми ще зробили, що зрозумілий портал відкритих даних, і деякі там пошукові запити, навіть портал відкритих даних настільки чудово індексується в пошуку, що часом можна там за певними запитами натрапити спершу на набори даних, а потім уже натрапити на якусь інформацію для зручну для читання. Це друге. А ще додатково, що у нас є, запустився центр компетенцій, тому що ми розуміємо, що спільнота відкритих даних, вона є доволі вичерпною, але насправді бізнес, стартапи і державні службовці в першу чергу мають розуміти, що таке відкриті дані, мають давати можливість з цим працювати, тому для різних рівнів знань і сфер життя ми запустили цей центр компетенцій і сподіваємося, що він принесе плоди і дозволить ще сильніше масштабувати. У людини буде залишатися вибір онлайн чи офлайн, просто в офлайні ми маємо позбавитися від паперів. ЦНАПи залишаються, система ця розвивається, просто в ЦНАПах не будуть вимагати довідки, папери різні від бабусь, адже будуючи можливість обміну даними між різними реєстрами, для цього це і в ЦНАПах буде реалізовано також. Тому вони можуть звертатися до ЦНАПів, а загалом я можу сказати, що головне дати людині користь не просто там за хорошу ідею, тому є аудиторія, яка долучається просто як новатори, але принцип, коли ти даєш якусь користь, завжди дає приріст аудиторії. Приклад, в грудні ми запускали послугу допомога ФОПам та найманим працівникам в розмірі 8 тисяч гривень. За два тижні 489 тисяч людей подали заяву на отримання цієї допомоги, і ми бачили дуже класний сплеск зростання нової аудиторії користувачів. Ми гадаємо, що зараз уже настав цей етап, коли не можна завернути назад, оскільки всі наші дії, вони закріплені відповідним законодавством. І, приклад, так, паспорт врегульований вже законом України, який набрав чинності. Те ж саме стосується і там зміни місця реєстрації проживання. До речі, в процесі там знаходиться законопроект, який, по-перше, повністю дозволить користуватися інформацією про місце проживання людини в паспорті в дії, там є такий рядок. По-друге, перестане існувати необхідність фізичного використання форми 13, яка йде в витяг до ID-карти, і більше не існуватиме штампу в паспорті, якщо у вас паспорт-книжечка.